Відпочивальниця Марина каже, приїздить до Приморська влітку позасмагати та покупатися вже не вперше. До медуз звикла, проблеми в їхній кількості не бачить. Зараз їх дуже мало. Проблем я в цьому не бачу. Кому заважають, то можна відплисти подалі. Біля берега майже немає. Мене кусали медузи багато разів. Нічого не робила, потерпіла та й все. Я вважаю, що їх не варто боятися. Якщо прямо взагалі не можете стерпіти, то я знаю, що можна розчин оцту та води застосувати. Чого всі так бояться, не знаю. Критичної ситуації немає. Можна нормально купатися. А ось місцевий житель Приморська Олександр скаржиться на те, що не завжди прибирають пляжі від медуз та їхніх решток. Зате, каже, помітив нову розвагу, коли люди їх ловлять і виносять на берег. На центральному пляжі ситуація не така печальна. На центральному пляжі ситуація не така сумна, ніж на інших пляжах. Тут вони є, але не так багато. Багато моїх знайомих ходять на територію пляжу і скаржаться, що там багато медуз. Нам в цьому році пощастило, нас не кусали медузи. Не знаю, як буде далі. Відео про те, що не прибирають берег від медуз, розмістив в інтернеті відпочивальник Кирилівки. Вонь тут дикая просто дикая. Сморід тут дикий, знаходитися тут не дуже приємно. Найнеприємніше, коли заходиш в море, а тим паче, коли пірнаєш, а вони кусають. За словами директора Приазовського національного природного парку Дмитра Воловика, пляжі від медуз повинні чистити ті, хто їх обслуговує. Методів боротьби з медузами поки не винайшли, зазначає чоловік. Але наголошує, що встановлювати рибальські сітки не можна, бо це незаконне знаряддя лову. Попри це, дехто з місцевих таким чином очищував воду та берег від морських мешканців. Інші ж вивозять їх тачками або витягають граблями чи власноруч. За словами Кирилівського селищного голови Івана Малієва, сусідство з медузами не вплинуло на кількість відпочивальників. Цьогоріч. Чоловік наголошує, що морські мешканці можуть бути, наприклад, на одній косі, а на іншій вже їх немає. Здебільшого медуз з берега не вивозили. Станом на 26 серпня, каже Іван Малієв, вода в морі була чиста і прозора. На кількість відпочиваючих цьогоріч вплинули не морські мешканці, а карантинні обмеження. Деякі бази планують завершити курортний сезон 10-15 вересня, повідомив телефоном Іван Малієв. Їх трохи збирали деякі бази. Фізично їх зібрати всіх неможливо. Вони трохи на пляжі полежали і випарувалися. От медузи день-два є. Потім трохи течія змінилася і їх вже немає. Чиста вода. Вони ж то і очищують воду. Загалом цьогоріч відпочивальників менше, але через поширення коронавірусу. 100% наповненості баз не було. Але це не через медуз. В Кирилівці їх було менше всього. Їх течією звідсіля навпаки виносило. Прибиває медуз до берега і в Молочному лимані. В самій промоїні їх майже немає, зазначив Дмитро Воловик. Канал зараз працює в обидві боки. Коли вітром наганяє течія в сам Молочний лиман, вона потрапляє. Тією ж самою течією, тільки навпаки, її видуває з самого Молочного лиману. Тому скупчення саме медуз корнеротів ми спостерігаємо саме на цієї ділянці. За словами Дмитра Воловика та завідувача зоологічним музеєм біологічного факультету Запорізького національного університету Олександра Коруті, тільки морозна зима сприятиме зменшенню кількості медуз в Азовському морі. Населеність Азовського моря підвищилась 1,5 рази з 9 до 16 промілів. Боротися людина з цим не зможе. Медузи дуже хорошо розвиваються в теплій. Медузи дуже добре розвиваються в теплій воді. Для них оптимальна температура +24, +27 градусів, та яка зараз і тримається в Азовському морі. Ми вже й забули, коли море затягувалось кригою. Море не замерзає. Це пов'язано з глобальним потеплінням. А друга причина в тому, що північне узбережжя Азовського моря пов'язане з річками. Більше 10 річок несуть прісну воду з органічними рештками в море. На цих рештках добре розвивається планктон, а це їжа медуз. Цьому році і дуже спекотно, і море дуже тепле, тож і медузи швидко розмножуються. Взимку вони зазвичай відмирають, лишають лише яйця, з яких відділяється поліп і потім вже виростають медузки при теплій погоді. Версію про те, що кількість медуз корнеродів в Азовському морі збільшилася через будівництво мосту через Керченську протоку, Олександр Коротя спростовує. У нас своя популяція. Ті, що в Азовському морі живуть, вони тут постійно і розмножуються, і харчуються, і постійно тут. Тут замкнуте море. Медузи на таку відстань би не пересувалися. Керченський пролив ніякого значення для їх кількості не має.
Також чоловік наголошує, що цей вид медуз смертельної небезпеки для людей не становить, але радить не брати в руки навіть мертву, оскільки жалкі клітини можуть лишити опік. Медуза, за його словами, на 98% складається з води. Вона не їстівна і лікувальних властивостей немає. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.